Юлія Демченко та Роман Стейскал стали героями фільму, що відзняли у Рівному. Для них це перший досвід участі у зйомках. Вони діляться емоціями та особливостями знімального процесу, що безперервно тривав 3 дні. Я писала Миколаю, що він мені приніс гарну сукню, а ще я розповідала про дідуха. Було дуже круто, весело, ну, мені все понравилося. Мені нічого не було важкого. Ну, крім тексту, було чуть важко. Кінострічка «Різдвяні історії», за словами режисерки та продюсерки фільму Оксани Ігас, є нагадуванням про те, що час новорічно-різдвяних свят – це період, коли трапляються дива. У фільмі знялися покоління 10 родин, які, за задумом авторів, є прикладом українських сімейних традицій. Насправді, дива відбуваються кожного дня, якщо ми готові ці дива в своє життя впускати. Тому Різдво просто про це нагадує. І ми намагалися у своєму знімальному процесі, відповідно, у фільмі показати і допомогти людині в котрий раз повірити у власні сили, відчути душею те, що вона шепоче, і йти от своєю дорогою здійснювати свої мрії, вірити в казку, ну і зрештою вона буде тоді відбуватися. Проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Про закулісся зйомок розповіла прес-менеджерка проєкту Олена Семенович-Ковтунець. До цього проекту ми залучили понад 500 талановитих дітей, які виховуються на нашій території. Упродовж 2 місяців вони вчили колядки, вчилися танцювати, вивчали якісь нові традиції. Зйомки відбувалися у Палаці культури «Текстильник». Ми повністю переобладнали сцену, зняли перших 4 ряди і сцену продовжили. І зробили просто надзвичайно красиві і оригінальні декорації. На допрем'єрний показ фільму завітали міський голова Рівного та секретар Рівнеради. Я такими заходами дуже пишаюся і буду намагатися їх підтримувати. І хочемо, щоб воно все-таки розвивалося. І це було першим прикладом. Батьки нам намагаються передати повністю це коріння. І ми, щоб їх дотриматися, також ми і будемо їх дотриматись. Переглянути стрічку можна у різдвяний вечір на телеканалі ITV. Наталія Валяник, Олег Степанюк, телеканал ITV.